У Вірменії десятки тисяч людей на чолі з президентом Сержем Сарксяном прийшли на поминальний захід у єрванському комплексі Цицернакаберд, щоб відзначити 99-ту річницю масових убивств вірмен в Османській імперії. За приблизними оцінками, до 1,5 мільйона вірмен були вбиті під час Першої світової війни внаслідок різанини, яку багато країн світу офіційно визнали геноцидом. У Празі в четвер розпочалася дводенна зустріч Східного партнерства, в якій беруть участь президенти Азербайджану, Вірменії, Грузії та Молдови, а також виконувач обов'язків міністра закордонних справ України Андрій Дещиця. Євросоюз представляють офіційні особи Чехії, Австрії, Литви, Польщі та Словаччини. Східне партнерство – проект Європейського Союзу, метою якого є розвиток інтеграційних зв'язків Євросоюзу з Україною, Молдовою, Азербайджаном, Вірменією, Грузією і Білоруссю. Росія виступає проти зближення цих країн з ЄС. Українці, що живуть у Чехії, і чеські громадяни з об'єднання «Декомунізація» 23 квітня відкрили в Празі символічне кладовище в пам'ять про загиблих під час акції протесту в Києві взимку цього року. Учасники акції встановили в районі Воршовіце понад 100 дерев'яних хрестів з іменами загиблих на Майдані. Захід відвідав колишній міністр закордонних справ Чехії Карел Шварценберг. У столиці Киргизстану Бішкеку близько 50 працівників культури, відомі кінорежисери, поети і письменники організували протестний флешмоб біля комплексу урядових будівель. Вони влаштували символічний похорон киргизької культури, яка, за їхніми словами, перебуває під загрозою через брак підтримки з боку держави. Крім того, учасники акції критикували пропозицію киргизьких депутатів розпустити Міністерство культури країни. На півночі Пакистану, в місті Банну, поблизу нестабільного регіону Північний Везеристан, відбувся спільний футбольний турнір пакистанських і афганських команд. За словами чиновників, головною метою турніру було залучити молодь до занять спортом і цим сприяти мирному процесу. У Кабулі сьогодні національна збірна Афганістану з волейболу обіграла у товариському матчі збірну Таджикистану. Матч був організований Афганською волейбольною федерацією. Афганські волейболісти також звернулися до Національного олімпійського комітету з проханням частіше організовувати в країні такі міжнародні поєдинки.